Вітаю, любі глядачі! Якщо 13 липня почуєте, як кує зозуля, ось так, гарно і мелодійно, то літо буде довгим і теплим. Принаймні так нам кажуть народні прикмети. А що говорять синоптики та що планує для нас сама природа на цю суботу, про все це зараз із задоволенням розповім вам я, Антон Поцелуєв. Почнемо. Отже, у перший вихідний в Україні очікується доволі мінлива погода. Сонце та хмари постійно ніби змагатимуться. Хто ж цього дня буде головним? У деяких містах сильна похмурість небосхилу знову призведе до дощів, гроз та навіть блискавок. Доволі спекотно, як і у попередні дні, не буде. Середня денна температура повітря по країні становитиме всього лише плюс 23 градуси. Далі розповім про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від плюс 11 до плюс 23 градусів. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому сонце на цілий день заховається за хмари і лише інколи нагадуватиме про себе. Проте до появи опадів це не спонукає, ось від спекотної погоди точно врятує. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 14 градусів вище нуля до 28, також із позначкою плюс. В Одесі та Симферополі прогнозується тимчасова хмарність, але без опадів. А ось у Херсоні похмуро буде лише зранку. Ввечері ж тут можна буде побачити напрочуд гарний захід сонця. А ось температура Чорного моря знизиться і становитиме лише плюс 20 градусів. Саме 13 липня 1871 року пройшла перша в світі офіційна виставка кішок. Її організатором став Гаррісон Бейр, відомий ілюстратор, анімаліст і знавець вусатих смугастих. Ним вперше була розроблена концепція виставки, її регламент та були визначені критерії оцінок. Всього на шоу демонструвалися 170 кішок, 25 порід і навіть один дикий шотландський кіт, який в боях втратив лапу. Тоді судді роздали аж 51 премію і на цій пухнастій ноті ми повертаємо до наших прогнозів. У Західній Україні температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс 11 до 22 градусів із позначкою плюс. Вже зранку небо тут трохи затягне хмарами, крізь які у Рівному вже опівдні виднітимуться жовті літні промінчики. Більш похмура картина очікує на Львів та Франківськ. До того ж, знову до цих міст повертаються сильні дощі, що залишать свої сліди по обіді та ввечері. А ще тут не на жарт гуркотітиме небосхил, вночі можливий туман. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря становитиме 11 градусів вище нуля. Максимальна денна сягне 22, також тепла. У Сумах та Житомирі небосхил буде доволі мінливим. Хмари та сонце впродовж доби постійно приходитимуть на зміну один одному. А ось у Чернігові взагалі місто на всю суботу полонять хмари без опадів. На сході небо час від часу також затягуватиме хмарами, але сонячно цього дня тут також буде. Місцеві термометри показуватимуть від 12 до 24 градусів вище нуля. У Бердянську без опадів, тож сміливо можна ніжитися на сонечку задля ідеальної засмаги. А ось температура води в Азовському морі значно зменшиться і сягне позначки плюс 21 градус. До речі, рівно 96 років тому, саме 13 липня, на схилі гори Маунт-Лі в Каліфорнії з'явився відомий на весь світ напис «Голлівуд». Але спочатку він виглядав трошки інакше і звучав як «Голлівудленд». Це слово не мало ніякого відношення до кіно і означало рекламу нового житлового району. Але відразу ж стало привертати до себе туристів. Пізніше цей напис відремонтували і видалили 4 останні букви. Таким чином, Голлівуд перетворився на символ Лос-Анджелеса і всієї індустрії розваг. А зараз докладніше про погоду у східних районах. В Луганській області вночі на термометрах можна побачити 12-13 градусів вище нуля, в день прогнозується 24-26, також із позначкою плюс. Вночі небосхил над цим районом буде без жодної хмаринки, тож зорі та місяць тут добре виднітимуться. Трохи зміниться картина опівдні у Северодонецьку, Луганську та Алчевську. То привітно та тепло світитиме сонечко, то буквально на очах ставатиме сіро та похмуро. Опадів чекати не слід. У Донецькій області нічні температурні показники коливатимуться від плюс 12 до плюс 14 градусів, а у півдні вони складатимуть 24-25 градусів, також вище нуля. Субота у цьому районі почнеться із сонячної погоди, та й по обіді тут не раз виднітимуться яскраво-жовті промінчики. Опадів синоптики також не прогнозують, лише хмари, які ніяк не хочуть відступати.
На Дніпропетровщині опівночі передбачається 13-14 градусів тепла, в день 23 також із позначкою плюс. Небо над цими містами залишатиметься зоряним та світлим впродовж усієї ночі. Та й день у Павлограді обіцяє бути більш сонячним, ніж у хмарах. У Кривому Розі навпаки буде сіро та похмуро, до того ж вночі свої сліди залишить сильна злива. Не відставатиме від сусіда і Дніпро, тут дощитиме до самого вечора. І про прогнози для столиці України. У Києві добові температурні показники складатимуть від плюс 13 до плюс 21 градусу. Зранку небо вкриють хмари, але вже по обіді їх розженуть сонячні промені. Чекати на опади не слід, натомість можна буде насолодитися мальовничим заходом сонця. Це була вся інформація про погоду на суботу, 13 липня. Тож бажаю вам цього дня обов'язково почути Зозулю. І нехай ваше літо буде не лише довгим та теплим, а ще й незабутнім. Гарного вам настрою, незабаром побачимось.